Мене іноді питають, а як правильно прочитати слово? Одні його вимовляють так, інші ось так, а мені чується взагалі третє. То як же правильно? В такому разі я кажу, звертайте увагу на транскрипцію. І ні, транскрипція – це не те, що ви українськими літерами пишете над словом. Транскрипція має свої певні звуки, які так само, як і англійські літери, варто би знати. Розумієте, наш мозок такий tricky, коварний. І іноді, навіть дуже часто, він може сприймати не існуюче за дійсне. Взяти, до прикладу, навіть цю популярну гіфку з інтернету. Пам'ятаєте її? Питання було до цієї гіфки, в яку сторону їде потяг. А фінт в тому, що в кожного він їде в різні сторони. Ваш мозок може змусити його поїхати як назустріч вам, так і від вас. Якщо ви в цю головоломку не грали, спробуйте зараз. Уявіть, що потяг їде до вас. А тепер уявіть, що він їде від вас у тунель. І чудо! Поїзд дійсно почав рухатися в інший напрямок. Бо так сприймає картинку ваш мозок. Так само працюють і ваші вуха. Зараз на екрані з'явиться фраза. Спробуйте її розчути. Вдалося почути те, що написане? Продовжуємо експеримент. А тепер спробуйте розчути цю фразу. Почули її? Ну, ще спробуйте почути ось цю фразу. Як впоралися? Ну і на завершення ще один варіант. Спробуйте зараз почути ось це слово. Ну як вам? Скільки слів з тих, які були, ви розчули? І не знаю, чи ви звернули увагу, але на всі ці фрази грав один і той самий запис. І якщо вам вдалося почути хоча б три, або, ймовірно, і всі з цих фраз, бо я особисто чую всі, то ваш мозок з вами гарно погрався. І не питайте, що там має бути насправді, бо я сама не знаю. До чого ми з вами провели цей тест? Я хочу вам показати, що на початках, коли ви вивчаєте мову, те, що ви можете чути, і те, що вам здається, ви чуєте, може не співпадати з реальністю, тому що ваші вушка ще не натреновані. І саме тому варто мати перед очима транскрипцію, яка розшифровує кожен звук. І з нею ви не помилитеся в тому, як правильно вимовляти слово. Поділюся цікавим моментом з особистого вивчення мови. Коли я починала вчити англійську з 7 років, вчителька з додаткової підібрала підручник, який цілий рік талдичив нам одну транскрипцію. Тобто, ми читали тексти в транскрипції, ми всі слова вчили в транскрипції, і коли на другий рік почалися справжні літери, я була здивована, а чого воно читається не так, як воно мало би читатися? Тобто, деякі методики навчання, як от та, яку вибрала моя вчителька, вона передбачає, щоб цілий рік дитина просто вивчала транскрипцію. Не сказати, що це затормозило мене у вивченні мови. Я все одно знала її ліпше, ніж всі мої однолітки. Але зате й транскрипцію я знала навіть ліпше, ніж деякі вчителі. Поїхали розбиратися. Починаємо з самого простого. Приголосні звуки, які, як бачимо, так в принципі і читаємо. Ці звуки співпадають з літерами алфавіту, які вони позначають. Це звуки П, Б, Т, Д, К, Г, Ф, В, С, З, Л, М, Н, Х, Р, В. А отже, далі те, з чим плутається. Ось цей звук схожий на літеру J, але в транскрипції це звук Y. З'являється він, коли літера Y дає нам приголосну, як от в слові yes або слово you. Ось така видовжена S позначає звук sh.
тоді, коли ми маємо комбінацію літер SH. А в комбінацію зі звуком T це вже буде звук Ч. Як от в слові child. Наступний дивакуватий звук – це звук Ж. Ж пишеться ось так. І з'являється, наприклад, в такому слові, як television. Але частіше його можна зустріти в купці зі звуком Д. Дж. Наприклад, слово jam. Оцей звук хоботок слона ви вже маєте знати з попередніх відео. Наш носовий звук М. В таких словах, як English. Або слово long. І а вже ж ваші любимі язикаті звуки. Звук Ф беззвучний. Він так і малюється, наче зуби в роті і язик між ними. Та звучний звук В. Обидва вони йдуть на богосполучення TH. Голосні звуки. Звук І існує аж в трьох варіаціях. У нас існує довгий І. Зауважте, двокрапка в транскрипції – це завжди означає, що звук подовжений, так, наче ви кажете дві літери підряд. І-і. І. Наприклад, як в слові «сі». «И» без крапочок – це літера «ай» в закритому складі. Як от в слові «his». А літера «і» з однією крапочкою – це щось середнє між ними. Наприклад, як в слові «twenty». «І». «І». «И». Якось так. Отже, бачите дві крапочки – це потягнути довго, наче дві літери підряд. І. Без крапочок – це коротенько, без посмішки. І. З однією крапочкою посміхнулися, але не тягнемо. І. Коли ви бачите цікавий звук, наче літера А і Е зліплені докупи, це в нас звук А. Звук Е у нас з'являється, коли у нас літера A в закритому складі. Як от в слові bag. Отже, тільки-но бачите ось цього Франкенштейна зліпленого, це означає, що вам треба зробити лягушачу посмішку і широко відкрити рота. А. А ось такий різновид звуку E означає, що широкої посмішки від вас не очікують. Це вузеньке E, як от в слові ten. І як ви вже помітили, іде воно на літеру І в закритому складі. А коли наше Е перегорнуте, пам'ятаєте, що це за звук? Це ненаголошене Е, або звук шва, як ми його називаємо. Це буде означати, що склад ненаголошений. І ми звук вимовляємо нечітко. Е. Більше про цей звук ви можете згадати з відео. Ось такий звук, знов-таки двокрапочка, означає довгий. Ми вимовляємо «о». Він іде у нас з глибин горла. «О». І зустрічається в таких словах, як «ко». На противагу йому, ось цей звук, наче недомальована «а» велика, читається коротенько «е». «Е». Він з'являється, коли в нас літера «ю» в закритому складі. Наприклад, як в слові «к». Довгий звук, недомальовано півколо, це звук О, як в слові фук. А коли півколо закрите рискою, це коротеньке О, як в слові хот. Довгий звук У, як в слові рум. Коротеньке У, як в слові бик. І оця наша коза крапляста – це наш звук «е», коли ми розслабленими губами трошки посміхаємося. «Е», як в слові «girl». Серед фонетичних символів також існують дифтонги, тобто подвійні звуки, але вони складаються з цих самих символів, що ми щойно розглянули, тому, я думаю, окремо нема потреби їх розглядати. Хіба що в дифтонгах зі звуком «о» у нас змінюється написання звука. Якщо до цього ми знали звуки «а», довге «о» писалось ось так, коротке «о» доміком,
То в слові like, наприклад, літера I буде давати два звука. Вони, як дифтонг, будуть виглядати ось так. I. Одна літера, але дає два звука. Тому вони пишуться разом нероздільно і рахуються як одна одиниця. Я просто озвучу ті дифтонги, які існують. A. L. I. Al. Oi. Ie. E. U. Ще раз повторимо, навіщо вам це треба. Коли ви знаєте звук транскрипції, який ви бачите написаний в слові, ви знаєте, що які маніпуляції з вашим ротом вам зараз треба зробити. А всі ці маніпуляції я пояснюю в усіх відео з читання. Коли ви вчитеся читати, я пояснюю, як кожен звук вимовляти. І вам залишається лише всі ці знання приєднати до транскрипції. Стосовно знаків транскрипції, ви вже, сподіваюся, запам'ятали, що двокрапка означає, що звук довгий. Рисочка, яка стоїть зверху перед складом, позначає наголошений склад. Але буває, з'являється ще рисочка нижня. Зазвичай вона зустрічається у складених словах, наприклад, таких як notebook. У нас було слово note зі своїм наголосом і було слово book зі своїм наголосом. Їх об'єднали і став один головний наголос, а інший другорядний. Він якби свій ритм додає в слово, але він не панує над першим. Тож і те, в принципі, можна назвати наголосом. Але основний, головний наголос у вас той, який пишеться зверху, перед складом. Тож давайте розглянемо тепер, як ці знання можуть допомогти нам на практиці. Припустимо, ви бачите ось це слово і хочете розібратися, як його читати. Тож ми йдемо в Cambridge Dictionary, вбиваємо саме слово, бачимо британський, і американські варіанти вимови. Слухаємо британський. Thorough. І розбираємо транскрипцію. Ми бачимо перший звук. Впізнали його. На цей звук нам необхідно поставити язик між зубами і струмінь повітря видихнути. Другий звук. Коротеньке «е». Ми не відкриваємо широко рота. Губи розслаблені. «Е». «Ф». Th. Ну, звук R, то зрозуміли. Далі у нас останній іде звук шва, ненаголошене E. Разом у нас виходить thorough. Thorough. І ось рисочка зверху, наш наголос. Американська вимова. Thorough. Тут можуть бути неочікувані сюрпризи у вигляді зліплених літер, іноді трапляється. Але особисто я вже точно знаю і по слуху можу здогадатися, що тут зліпилася літера «р», тобто звук «р». Ну, а якщо для вас вже прям таки критично, то перейдіть собі, знайдіть все ж таки інший сайт, де транскрипцію нормально видно, як, наприклад, ось тут. І ми бачимо, у нас знов таки, де ми просто видихаємо струмінь повітря, а далі іде коза з очима. Наш звук «е», як в слові «girl». «Th», «th», «thorough», «thorough». І, до речі, Cambridge Dictionary показує нам, що існує ще один варіант американської вимови, коли ми вимовляємо його як «thorough», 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 «thorough». І британське «thorough». Який з цих варіантів озвучує нам диктор? Thorough. Ну, очевидно, що ось цей варіант. Але, як бачимо, три варіанти існують в природі, і вони мають місце бути. Тож, орієнтуватися вам тут найперше треба не на те, що ви чуєте. Thorough. Бо впевнена, що звук «е» ви тут зовсім не чули, а він тут є. А орієнтуватися маємо найперше на те, що написано в транскрипції, розбираючи звук за звуком. І, до речі, якщо ви щось собі надписуєте над словами, бо не знаєте, як правильно прочитати, наприклад, якусь детальку слова, то позбавляйтеся українських літер. Починайте надписувати зверху транскрипцією. Поглинайте, занурюйте самі себе в англомовне середовище, і тоді вам буде швидше і легше даватися англійська мова. Не потрібно надписувати над словами українськими літерами. Ви робите тоді собі ведмежу послугу. That's all for today. Keep calm and learn English.